Стефі, пішли купати, Стефі. Ранкова прогулянка. Активна ранкова прогулянка у Тефі. І тим часом Тім, ну як завжди, Тефі бігає, а Тім тихенько відпочиває. В тіньочку. Настя, я теж хочу попливати. Тефі теж спекотно і дуже-дуже хочеться попливати. Тримай. Біде мене. Обережно. Пливай. Трішки нижче. Пускай, перевіримо. Вміє наша Тефі пливати? Молодець. Розумничка. Всі собачки вміють пливати. Моя дівчинка. Отак, давай, давай. Молодець, молодець. Отак, отак, отак. Давай до мами, до мами. Тихо, тихо, тихо. Молодець! Ти пуха! Ти пливати вмієш, до... Ну все, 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 вже не пливу. Моя дівчинка. Давай до мами. Привіт, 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 привіт. Тефі, сподобалось? Давай ще трішки сама попливу. Молодець, молодець, молодець. Ну все, досить. Ось так, друзі, виглядає картридж, який працював у фільтр-насосі приблизно 1.5 тижні. Будь ласка. Не дуже він забитий, тому що у нас водичка так відносно була чиста, але і не чистий. А сьогодні ми хочемо апгрейдити чуть-чуть наш басейн, а саме змінити фільтраційну установку. Тобто цей картриджний насос ми забираємо і поставимо нарешті пісочний фільтр-насос, який буде чистити нашу водичку в рази краще. Саме ця модель йшла в комплекті з самим басейном і його потужність 5,5 тонн води в годину. Тобто десь за 3 годинки він перекачував наш басейн. Ми ставимо зараз в рази потужніший насос. Закриваємо плунжерні крани. І можна спокійно його від'єднувати. А ось так виглядає картридж, який встановлений вчора ввечері. Будь ласка, за ніч. Так, це у нас новинка від EMAUX, фільтраційний насос FSU-8TP. Так називається. Зараз ми все достанемо і з усім розберемося разом. Сам корпус, підставка, ну і саме головне, сам насос із фільтром. До речі, наявний таймер. Все розберемось, все вивчимо. FSU-8TP з таймером – це пісочна система очищення води з верхнім типом підключення, призначена для обслуговування домашніх плавальних басейнів об'ємом до 32 тисяч літрів. Такі у нас лифти. Болти для кріплення. Манометр в комплекті також є. Манометр, щоб ми дивились, який тиск знаходиться в самій бочці. Обов'язково зараз все встановимо. Кільце для ущільнення. Так, саме перше прикріпимо сам насос до площадки. Такі у нас гвинти для установки, установочні гвинти. І закріпляємо гвинти гайками. Ну, я тут додати чи щось прокоментувати не можу. Бачу, що надійний, класний насос, головне, щоб була чиста вода. А так, це суто чоловіча робота. Да, конструктор для папи. Все доволі легко збирається. До речі, друзі, фільтр-насос замовляли на тому ж сайті, що басейн, Aquapolis.ua, посилання, звичайно, під відео. Заходьте, обирайте свій на свій розмір басейну, який вам потрібен. Далі розбираємося із перехідниками. Вхід in. Вхід водички.
кожен перехідник має ущільнююче кільце, потім вихід водички і подача води з басейну через насос. Так, знайшов помилочку. Тут у нас вихід з'єднувальний шланг з насосом, а цей перехідник у нас йде на чистку самого фільтра. Окей, потім встановлюємо ковбочку, обов'язково також нагубимо прокладку. Тут у нас буде показуватися пісочок, який в воді є. Верхня частина самої бочки ємності фільтрувальної має декілька положень. Всього 4 положення. Фільтрація, скид води, 3 раз вихід з води, ну і тут закриваємо клос. Далі я знімаю хвостовик ось цей і будемо засипати пісок. Звичайно, в інструкції написано, що можна було зробити в зворотньому порядку. Спочатку засипати пісок, потім з'єднання провести. Але я хотів зібрати швидше конструктори, подивитися, як це все працює. Оп. У нас в внутрішній частині ємності для піску є ось така спеціальна трубка. Тут внизу така фільтраційна система. Дуже важливий момент. Коли будемо засипати пісок, верх трубки потрібно чимось прикрити, щоб сюди не потрапив пісок всередину. До речі, у установочному комплекті є така кришечка спеціально для накривання ось цієї трубки. Будь ласка, нічого не потрібно вигадувати. Засипаємо пісок. Обов'язково кварцевий, класний, перевірений пісок. Пісок, до речі, вибрали також Aquaviva, кварцевий, на сайті Aquapolis.ua. У нас в нашій ємності десь 17 кг піску. Відміряємо і поміщаємо. Також в інструкції прописано, що для правильної просипки піску необхідно залити хоча б до половини ємність водою. Так що заливаємо водичку і насипаємо пісок. У нас фракція 0,4-0,8. Опа! Настя! Це наш черговий конструктор. Тепер водичка в басейні буде фільтруватися ще краще. Кайф! Настя збирає урожай. На компотик. Так. Закривай воду. Закривай воду, швидко. Закривай. Так, 6 кг. Нам потрібно в нашу ємність чуть менше 3 таких відер піску. Помічниця допомагає. Народні методи та способи. Придумали ось таку лійку. Справжнє літо. Напишіть в коментарях, у вас теж так жарко. Я вже хочу купатися, а не цей фільтр встановлювати. Так, обов'язкова умова. Трубка має бути рівно стояти по центру цієї всієї системи. Так що я її вирівнюю. Багато піску вирівнює. Так, так, я її вирівнюю. Далі знімаємо кришку і накриваємо це все установкою. І тепер можна попасти цією трубкою всередину нашого ось цього роз'єма. Молодий кущ, восени лише посадили, тому ягід небагато. Я вже майже все вирвала. Смачна? З кислинкою, як ти любиш. Ого. Виноград у нас ще молодий, йому лише другий рік. Залишили декілька грон. Взагалі потрібно залишити першого урожаю одну грону, а то й половинку, щоб коренева система гарно розрослася. Кожен вечір поливаємо, щоб ягоди наливалися. А тут у нас хрещення агруса та смородини. Ось такі кисленькі ягоди. На компот. Настя вже майже все обірвала. Такі груші вже великі, скоро будемо вже їсти. Так, і що тут у нас? Дозріває помідорка, ось такого вже буро-червоного кольору. Ось така ще зелена. Ожина.
шланги в комплекті не йдуть, а тому будемо використовувати свої шланги діаметром 32 мм. Придбав спеціально два таких перехідники на плунжерні крани. І вихід води в басейн. Під'єднали. Встановлюємо манометр. Манометр. Коли стрілка буде доходити до жовтої позначки, обов'язково слід зробити промивку фільтра. Ось підключили шланг для промивки. Тепер відкриваємо плунжерні крани та заповнюємо все водою. Ну що? Бачимо. Так, водичка пішла. Вода у нас наповнюється. Ставимо положення крана в положення бекваш. Вода з крана з ливної труби починає йти. Слід дочекатися того моменту, коли вода буде текти постійно, а не ривками. Ну, в принципі, у нас вже це є. Ох! Ох! Вимикаємо насос. Потужно, так? Тепер ставимо положення номер 3 райз і вмикаємо знову насос на пів хвилини. Це для того, щоб здійснилася первинна промивка басейну. Ось тут буде видно чиста водичка. О, слідно вивести воду, коли стрічки в сторону, так? Все, у нас пішла чиста вода. Ми вимикаємо і ставимо в положення фільтр. Закриваємо і пускаємо наш насос. Тепер вода у нас йде в басейн. Фільтрація розпочата. Насос працює коректно. Видно потужність його. Потужність цього насосу перекачувати 8 тисяч літрів води, тобто 8 кубів води за годину. Наш басейн він перекачає за 2 години з легкістю. Тиск у нас просто чудовий, 0,5 барів в зеленій місці. А саме головне, режим роботи насоса можна виставляти таймером, тобто виставити 2, 4, 6, 8, будь-яку кількість води, яку потрібно вам для очистки басейну. А можна запустити на постійній основі. Один із простих способів перевірити потужність роботи насоса. Кидаємо листочки в місці виходу води. Все видно. Ось такий високий-високий у нас виріс персик. Настя перевіряє, чи достигли плоди. М'якенькі зриваємо, твердіше залишаємо. Ось така краса. Ой, який високий персик. Такі м'якенькі на сонечку достигли. Насос бомбить просто, не те, що працює. Звичайно, він потужний, потужніший за попередній, за картриджний. Потужність слово вдвічі сильніша, а тому ефект, я думаю, буде, ну, очевидно, класний. Так що звикаємо, звикаємо, звикаємо. По шланах, звичайно, я потім подивлюсь, але поки все окей. Дуже ми задоволені ось цим солярним накриттям. Захищає нашу воду від сміття та ще й зберігає тепло.
У нас десолярне накриття Aquaviva Platinum Bubble, по-моєму, там ще щось 500 мікронів. Замовляли також на сайті Aquapolis.ua, там є різні види цього покриття, можете собі глянути. Прикольно те, що завдяки ось цим бульбашкам, які розташовані рівномірно, знизу сірого кольору, зверху голубого, плівка залишається на поверхні води, а також сірий колір не випускає тепло, як ми вже говорили, із басейну. Верхній колір притягує сонце, та стійкий до ультрафіолету, не тріскає, не лопається, дуже зручно. Зменшується використання хімії, зменшується використання затрати на електроенергію, тому що... Для підігріву. Так, для підігріву, для фільтрації. Так що окремо йде накриття на басейн, воно само собою прикольне, а ось ця плівка, вона вирішує набагато більше питань. Ася, ти задоволена температурою води в басейні? Дуже, вона така тепла, я просто не можу. Дуже класно. А ще прикольно те, що ми кожного дня щось для себе нове відкриваємо. Да? Спочатку була зборка басейна, точніше для нього площадка, зборка, установка. Очистка. Очистка, вивчали, як працює хімія. До речі, до цього часу вивчаємо, щось підкручуємо собі, щось узнаємо нове. Сьогодні у нас установка нового фільтра пісочного, це взагалі, я думаю, що це буде пік нашої такої очистки, це буде дуже класна, чиста, класна вода. Ну, зараз, як ми вже сказали, використовуємо солярну плівку для підігріву води. З цим вона справляється в теплу погоду на всі 100%. Ну, а коли погода зміниться, або ще продовжити купальний сезон осінню, будемо використовувати ось такий потужний тепловий насос. Ми, звичайно, користувалися ним при першому запуску басейна. Це тепловий насос AeroSpa від Fairland SHP-06 модель. 7-кВт потужний бойлер. Надзвичайно простий в користуванні. Просто шланг після фільтру насоса заходить в нього на подачу, і інший виходить і заходить вже в басейн. Менюшка доволі проста, звичайних 3 кнопки on-off, а також підвищення і пониження температури. Зараз ми бачимо, яка температура води в басейні. Для того, щоб підігріти або понизити температуру води, це, до речі, теж можна понизити, використовуємо кнопочки ось ці. У мене виставлений максимальний 38-39 градусів. Ось, можна виставити на 40 градусів підігрів води. Це взагалі щось. Це вже занадто. Та ну да. Можна раки варити. Ось можна спокійно виставити собі 35-34 градуси, не знаю, 27, скільки вам зручно. І тепловий насос легкістю справиться з цією задачею. За декілька годин може підняти температуру води на 2-3 градуси в басейні. Це дуже класно. А працюючи разом із пісочним фільтром, це комбо дасть дуже класний результат для басейна. Цього теплового насоса також замовляли на Aquapolis.ua, там є різні модифікації, різні моделі, різні потужності. Посилання маєте, так що звертайтесь, дивіться, вибирайте собі, який підходить вам. Пройшло буквально декілька хвилин, тепловий насос сам провів аналіз води, яка температура води в басейні, яку ми виставили, тобто ми виставили на 34-35 градусів, і він включився. Після цього вентилятор працює, теплообігрів пішов, тепліша вода пішла в басейн. В нашому басейні 15 кубів води, цей тепловий насос ідеально підходить, так як він з легкістю справляється з басейном від 12 до 25 кубічних метрів. При цьому споживає всього 1 кВт електроенергії, а видає від 4,5 до 7 кВт потужності. Корпус самого насоса стійкий до ультрафіолетового випромінювання, до механічних пошкоджень, до вітру, до дощу. Тому йому абсолютно нічого не страшне, але ми все-таки накриваємо для надійності, накриваємо його, щоб він довше нам не служив. Також тут використовується фреон нового покоління, здається, R32, якщо я не помиляюсь, правильне маркування. Він дає кращу віддачу і легше впливає на там, внутрішні частини цього механізму.